Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Білий Дім підтримує Україну своїми головними танками. Про це у середу оголосив президент Сполучених Штатів Джо Байден. Відправка в Україну 31-го танка М1 Абрамс стане значним поштовхом для планів Києва відвоювати окуповані Росією території, пише BBC Україна. Джо Байден заявив, що Америка починає навчання українських танкістів і ще дасть 8 броньованих машин для ремонту та евакуації М-88. Загалом новий пакет допомоги у Вашингтоні оцінили у 400 мільйонів доларів. Поки що про фактичні терміни поставки Абрамсів невідомі. І щонайменше кілька місяців потрібні будуть для навчань військових. Тому коли саме М-1 Абрамс доїде до поля бою, поки що не зрозуміло. Про допомогу Сполучених Штатів та останні події, пов'язані із США, ми поговоримо із Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаємо вас. Так, добрий ранок, вітаю. Отже, несподівано Сполучені Штати оголосили про надання танків. Все це сталося на тлі історії з умовлянням Німеччини надати леопарди. А це символічне таке надання, аби дотиснути Німеччину, чи от реальна стратегічна вже допомога і поступ? Насправді це поступ, тому що ми бачимо, що, по-перше, якщо подивитися на медіа, на те, які в нас були повідомлення про цю поставку, спочатку говорили про 10 штук. Потім інформація була про 15. В кінці кінців ми маємо 31 штуку, що, в принципі, дуже чітко вписується в те, що таке український бронетанковий батальйон, і по кількості обладнання, по кількості самих бойових машин. Тобто, насправді, це не, вибачте за фразу, показуха. Це не для того, щоб все-таки додавити Німеччину. Тому що тим паче Німеччина раніше почала говорити про те, що все-таки вони дозвіл на постачання дадуть. Тому це, скоріше, варто сприймати дійсно як початок нового дискурсу, як початок нового напрямку підтримки України. І насправді тепер я вважаю, що цей напрямок буде одним з ключових і дійсно одним з найбільш сталих. Чому США і союзники Америки по НАТО раніше зволікали з важкою технікою, і раптово ця позиція дуже раптово так розвернулася, і, власне, почали оголошувати і про техніку, і про танки, зокрема? Насправді, до цього ми бачили, що Російська Федерація з питання саме танків, от чомусь конкретно вони схопилися за цю ідею. Саме танки для них були тим, що вони називають неконтрольованою ескалацією. Тобто, умовно кажучи, саме до питання постачання будь-якого типу танків росіяни прив'язали свою ідею про те, що це Захід буде винний в тому, що ми там застосуємо зброю масового знищення. Або хімічного, або біологічного, або ядерного. І росіяни постійно на всіх площадках, як відомо, навіть в плані Патрушева і Дорса, вони це повторювали, що насправді саме танки от ні в якому разі не мають потрапити в Україну. Тому що інакше ух, Росія як там зробить. А виявляється, Росія нічого зробити і не може. Так ми бачимо, прямо зараз ми з вами розмовляємо, мені це доводиться робити із коридору, тому що в нас тривога, тому що ми маємо бути хоч в мінімальній безпеці. Але це все. Це максимум того, як Росія може дійсно на цю ситуацію впливати. І тому таким чином до того існувало враження, нав'язане росіянами, що постачання танків стане непоправною і неконтрольованою ескалацією. Але цей наратив вдалося зламати. А, до речі, за рахунок чого вдалося зламати цей наратив? От після чого відбулося от таке розуміння ситуації Америкою, так, як розуміємо ми її? Насправді тут декілька факторів. Перший фактор, він абсолютно реалістичний. Це успіхи і стійкість Збройних сил України. Ми просто показали, що ми самі можемо створити для російської армії, для російської влади настільки небезпечні ситуації, що порівняно з тими ситуаціями постачання нового типу озброєння, насправді нічого не вартуватимуть. Тобто звільнення наших територій, можливість зупинки ворожого наступу, можливість проведення вдалих операцій, мінімізація власних втрат і максимізація втрат супротивника. Це все показувало, що насправді не буде такої ситуації, що Збройні сили України не зможуть справитися із потенційною російською ескалацією. По-друге,
все-таки дипломатичні канали, експертні канали, медійний напрямок, він також був дуже важливий. Тобто ми не дали цій темі загаснути, ми не дали загаснути інтересу західних політиків. І ми насправді, ну буквально таки, в той момент, коли наші військові додавили росіян на фронті, весь наш інформаційний напрямок додавив західних партнерів інформаційно. А наскільки, як ви вважаєте, далі вистачатиме допомоги Сполучених Штатів Америки? От американська преса просто писала, що в Білому домі остерігаються, що влітку восени через позицію республіканців темпи підтримки можуть пригальмуватися. Насправді я поки не бачу можливості для такого пригальмування, і в принципі січень весь місяць вже нам показав, що цього найімовірніше не буде. Давайте просто дивитися на цифри. Україні і союзникам по НАТО, тобто мовно східному флангу, на весь 23-й рік було виділено 44 мільярди доларів Конгресом. Плюс 800 мільйонів окремо на Україну в бюджеті Пентагону. Тільки за січень місяць нам уже декількома пакетами надано близько 6,5 мільярдів доларів. Відповідно, якщо такими ж темпами буде далі надаватися допомога, а ми знаємо, що американці доволі послідовні в своєму наданні і намагаються її розподіляти чіткими однаковими партіями, Конгресу не те, що можна буде зменшити цю допомогу, йому доведеться її збільшувати. І так, ви абсолютно праві, в нас є позиція деяких республіканців, я хотів би цього наголосити, це не позиція партії, в нас є позиція деяких конгресменів про те, що Україні треба допомагати менше. Але це саме той момент, коли нам треба не забувати про ленд-ліз. Тобто навіть незважаючи на позицію конгресменів про те, що треба менше допомагати, вже виділені бюджети, і якщо Конгрес не захоче ними розпоряджатися, це зможе зробити президент. Тому що в нього є на це повне право відповідно з законом про ленд-ліз. Україна протягом останніх днів пережила корупційні скандали, викриття в корупції і відставки, відповідно. Про них пише американська преса, в тому числі на це дуже звернули увагу. Як реагують зараз в американському суспільстві на це все? Насправді реагують, якщо подивитися на загальний зріз суспільства, чи казати про загалом підтримку України, то реагують достатньо позитивно, тому що ну, скоріше, нема питання, чому ми Україні даємо танки, чому ми Україні допомагаємо. Є питання, чому це тільки зараз це сталося. І насправді це дуже позитивний сигнал. І він підтверджує ту статистику, яка в нас є. Про те, що близько 70-75% американців досі на дуже високому активному рівні підтримують надання Україні зброї і наші партнерські відносини. Тому якщо у нас дійсно ми говоримо про певних політиків, які намагаються зменшити цю допомогу, то на суспільному рівні, на рівні лідерів думок, на рівні медіа, ми поки що бачимо доволі унітарну позицію в підтримку нашої боротьби проти росіян. А що взагалі говорять в Білому домі, в Конгресі, як коментують ось ці корупційні скандали? Там, мабуть, уже трампісти разом із Вікторією Спартс дуже активно себе поводять на цьому тлі, чи ні? Що цікаво, поки що ні. Тобто були, звісно, первинні твіти, було декілька там ефірів і подкастів, які казали про те, ну от бачите, ми ж вам казали, що Україна корумпована держава, що Україну ще не можна складати, але насправді реакція дуже обмежена. Як мені здається, з однієї простої причини, бо ми доволі оперативно на це відреагували. Тобто, умовно, в перший же день, коли поступає інформація про те, що є якась корупційна складова, що є якась неправильна поведінка, одразу починаються виклики, звільнення, перевірки, розслідування і так далі. Тобто, як тільки з'явились проблеми, ми ці проблеми почали вирішувати. Не було такого, що ми намагалися когось покрити, когось захистити від слідства або щось подібне. І тому, насправді, мені здається, оперативне таке реагування ну, дозволило багато в чому вийти нам з-під удару антиукраїнської коаліції. Як ви вважаєте, чи може так статися, що подальша допомога, вона буде якось прив'язана чи залежатиме від реформ? Багато в чому... Так, але, на мою думку, в першу чергу це стосується допомоги на відновлення України. Тобто ми вже зараз маємо говорити про те, що буде після української перемоги, про те, як саме українська економіка, інфраструктура, енергетика буде відновлюватися за рахунок міжнародних програм підтримки. І насправді для Європейського Союзу, для Сполучених Штатів в цьому якраз контексті реформи будуть наріжним каменем.
Тобто без реформ важко буде говорити про надання нових грантів, про створення нових фондів і взагалі про допомогу відновленні України. З цієї простої причини, що якраз ці гроші будуть під найбільшим ризиком попасти під корупційну складову. Тобто до української армії, до Залужного особисто, до наших оборонців на Заході довіра максимальна. І тут вони розуміють, що надане озброєння не пропаде, не піде кудись на сторону і взагалі його будуть використовувати нормально. Але коли питання стає про використання грошей за цивільну адміністрацію, тут, звісно, підозр буде, скажімо так, більше. Скажіть, а як бачать зараз перемогу України у Сполучених Штатах Америки? От що це має бути? Як це уявлення цієї перемоги власне змінилося від моменту широкомасштабного вторгнення? Ну, воно змінилося так само, як і змінилося саме мислення про Україну і про ту війну, яку ми ведемо проти росіян. Тобто, якщо раніше питання стояло в тому, що Україна не має програти, зараз питання чітко стоїть в тому, що Україна має виграти. І ця зміна відбулася буквально таки влітку, на початку осені, якраз на початку нашого контрнаступу в Харківській області і під Херсоном. І насправді це дуже важлива зміна, яка визначила те, яку зброю нам дають, скільки її дають, як постійно. Як зараз бачать перемогу? Насправді більшість американських спікерів, тобто і спікери Пентагону, і спікери Держдепартаменту, вони говорять одну свою майже завжди вже фразу, що лише Україна сама має визначати свою перемогу, а ми повністю підтримуємо українських партнерів. Тобто, це показник доволі великого рівня довіри, що американці впевнені в тому, що ми досягнемо будь-якого рівня нашої перемоги, який ми самі хочемо. І вони готові нас в цьому підтримати. Тобто, умовно кажучи, ми можемо казати про план мінімум – це вихід на кордони 91-го року. Те, що якраз наша влада також ставить на свої знамена. Ну, план максимум багато хто називає розпад Росії. І у Сполучених Штатах про це поки не говорять чи говорять? Насправді про це йде дискусія. Тобто вона йде на рівні аналітичному, експертному, вона йде на рівні колишніх посадовців, і дискусія достатньо складна. На жаль, ми бачимо, що дуже багато з тих експертів, які наближені до Білого Дому, вони досі хворі, як я це називаю, отруєнням котлети по-київськи. Вони досі вважають, що розпад великої ядерної держави – це неприпустимо, і треба всіма силами намагатися зробити так, щоб цього не відбулося. І тому йде велика така сутичка між яструбами, які кажуть, що розпад Росії – це буде логіка історичного процесу, це буде правильне завершення тих воєн, які почала Росія, проти тих, хто каже, що не можна цього допускати, бо це ядерна зброя, яка опиниться в руках незрозуміло кого. Тому мені важко поки сказати про єдину якусь позицію, до того ж ми бачимо, що сама адміністрація Білого Дому, поки відмовляється особливо активно коментувати це питання. А хто ті яструби? От просто цікаво, хто представник такої позиції? Ми можемо казати, звісно, про дуже відомого в Україні Бена Ходжеса, якраз який постійно каже про те, що не може бути інакше, Росія не може залишатися в тому вигляді, в якому вона зараз існує. Ми можемо казати про Гербста, колишнього посла американського, який теж, він сам за це не топить, але він достатньо об'єктивно каже, що це буде правильна логіка розвитку того, що відбувається. Ми, до речі, можемо казати навіть про деяких колишніх конгресменів, які ще за попереднього конгресу, такі, наприклад, Адам Кінсінгер. Він каже, що це, звісно, не найкращий сценарій, але це такий сценарій, який все одно принесе перемогу Україні. Стосовно постачання нам абрамсів, я вас хотів іще запитати, а наскільки ці абрамси можуть розблокувати щось іще, якісь іще нові поставки, як ви вважаєте? В принципі, як ми з вами розбирали на початку програми, тут варто це повторити, танки були тією темою, яку росіяни секюритизували, тобто загострили з безпекової точки зору, найбільше. І саме танки були тією темою, якою росіяни робили таке собі опудало. Тобто після чого вже не можна буде говорити ні про яку стабільність. Виявилося, можна. Виявилося, росіяни не зможуть на це реагувати. Тобто фактично ми стерли ще одну так звану червону лінію російську. І тепер дійсно набагато легше буде нам говорити і про далекобійні ракети. Набагато легше буде говорити про винищувачі. Ми вже бачимо, що ці розмови йдуть. Тому насправді так, танки багато в чому ідейно
дозволив нам розблокувати наступний рівень військової підтримки. У нас в соцмережах журналісти і політологи деякі жартували те, що надання леопардів і абрамсів в свою чергу, що його розблокували відставки, які ми побачили якраз цього тижня. Ну, це такий напівжарт, а може і не напівжарт. Як ви вважаєте, чи якось ось ці власне покарання за корупцію, чи можливо за певні от дії могли, чи якісь антикорупційні моменти могли дійсно розблоковувати постачання зброї? Знаєте, я поки не можу дати чіткої відповіді на це питання, тому що так, воно ідеально співпало в часі. Так виглядає, ніби насправді є певний причинно-наслідковий зв'язок. Але нам, як дослідникам, важко покидати відповідь на ключове дослідницьке питання, яке завжди присутнє в таких випадках. Це причинно-наслідковий зв'язок, чи це просто кореляція і співпадіння. І насправді поки що все схиляється в сторону другого, тому що раніше поставки озброєння конкретно під корупційну складову не підв'язувалися, а конкретно під кадрову політику не підв'язувалися. Під кадрову політику завжди були підв'язані гроші на відновлення, гроші на реформи і так далі, і тому подібне. Тому поки що мені важко встановити саме причинно-наслідковий зв'язок цих подій. Але те, що вони певним чином можуть корелювати, я, звісно ж, не відкидаю. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний отримав в січні мільйон доларів у спадок від американця українського походження і віддав ці гроші на потреби армії. Ми це дізналися насправді із газети «Нью-Йорк Таймс». У Генштабі відповідно підтвердили потім цю інформацію. А що це говорить про ставлення у Штатах суспільства до підтримки України? Чи, можливо, навіть тут про діаспору треба говорити? Ну, по-перше, так, дійсно, це був дуже видатний діаспорянин, який, окрім того, що заповідав гроші Залужному, також заповідав великі суми на різні фонди, на проєкти відновлення України, підтримки України. Тобто, дійсно, варто казати про велику і дуже потужну пожертву для нашого відновлення, нашої оборони. Але це, в принципі, стало дуже правильною історією, яка дозволила нам, умовно кажучи, перевірити рівень цієї підтримки. Тобто, якщо ви зараз підете в інформаційний американський простір, навіть в соціальні медіа, ви побачите лише позитивні противідгуки, ви побачите лише класні світлі історії про те, що і як відбулося. Тобто, так чи інакше, але як у випадку із наданням леопардів, ми бачимо, що незважаючи на певну дискусію і питання на рівні тих, хто приймає рішення, на суспільному рівні та єдність, на яку ми упували усі попередні 12 місяців, вона досі присутня, вона досі на величезному рівні. І ще хотів вас запитати стосовно Дональда Трампа. І навіть не стільки про Дональда Трампа, скільки про Фейсбук. Теж тема насправді дуже політична. Компанія Мета найближчими тижнями відновить профілі Трампа у Фейсбуці та Інстаграмі. Як ми можемо зрозуміти ось це повернення Трампа в соцмережі? До речі, в Меті сказали, що якщо він раптом знову буде порушувати певні порушення робити у своїх дописах, то його знову заблокують. Насправді це дуже цікаве рішення, причому в той момент, коли проти Трампа відкрито вже декілька федеральних проваджень, і в той момент, коли досі не вирішено питання з тими документами під грифом секретно, які в нього зберігалися в Мар-а-Лаго, а ще з вчорашнього дня з'являється ще його віце-президента. Насправді рішення максимально неординарне. Чому воно було прийнято саме зараз, важко сказати. Але насправді це лише загострить і зробить американські політичні серіали набагато більш цікавішим і непередбачуванішим. Звісно, це не буде, знаєте, Трамп в квітні 2016 року. Це не буде той самий вплив, де потім він Фейсбуком і Інстаграмом ніколи особливо не користувався особисто, це завжди була скоріше пропланована для нього платформа. Але так чи інакше, це дійсно трохи інтенсифікує всі ті процеси, які зараз відбуваються. Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.